Справа в тому, що митниця, як відомо, це фактично є останньою милою для роботи як будь-якого імпортера, так і будь-якого експортера. На жаль, протягом фактично останніх 10, а то й більше років, митниця постійно піддається скаргам зі сторони учасників зовнішньоекономічної діяльності. Дуже цікаво, що при цьому ті ж самі учасники зовнішньоекономічної діяльності приводять у порівняння європейську митницю і постійно пишуть і на будь-яких форумах доводять те, що багато то не треба, потрібно працювати тільки так, як працює європейська митниця. Отже, що нам говорить угода про те, як повинна працювати українська митниця з того моменту, коли угода почне хоча б тимчасово застосовуватися? Насправді угода передбачає не зовсім, не багато документів, які в принципі стають регуляторними актами для митниці. Але вага цих документів надзвичайно висока. Тобто фактично угода передбачає, що порядка 70% Митного кодексу Європейського Союзу повинно бути імплементовано до українського законодавства. Отже, ми говоримо про зміни у зовсім недавно, у 2012 році, прийнятий Митний кодекс. Проте, якщо так сказати по-чесному, наш Митний кодекс не дуже сильно відрізняється від Європейського кодексу. В той же час дуже велика проблема у власне його виконанні. І для того, щоб відобразити саме той дух, який був закладений у Європейський кодекс і до якого повинна прийти українська митниця і керуватися у своїй роботі цим духом, ми і відобразили ті, можливо, не всі, але принаймні 6 ключових напрямків діяльності, в яких з митниці можна буде питатися про прогрес, про реформи у цих галузях. Значить, ви можете ознайомитись на самій інфографіці із цими 6 напрямками. Проте потрібно відмітити, що ці 6 напрямків, вони є надважливими не тільки з точки зору практичної імплементації угоди. Якщо взяти тільки один напрям для прикладу, да, це напрям номер 3 – декларація. Ми говоримо фактично про те, що хоча у нас існує електронне декларування, але воно носить характер, знаєте, його можна назвати факсовим декларуванням. Оскільки якщо в Європі існує довіра до будь-якого учасника зовнішньоекономічної діяльності, на тому прикладі, що якщо будь-який імпортер чи експортер подав декларацію, отже він відповідає за зміст цієї декларації. В тому випадку, якщо будуть пізніше виявлені розбіжності, він буде нести відповідальність. Проте він не зобов'язаний одразу ще щось подавати до цієї декларації. В Україні, як не дивно, це відбувається наступним чином. Подається митна декларація, за яку імпортер чи експортер несе відповідальність. До неї подаються скановані документи, на підставі яких імпортер чи експортер заповнював цю декларацію, а потім цілком вірогідно, що до нього на протязі 3 років може прийти пост-аудит, який ще додатково перевірить те, а чи не сховав цей самий імпортер чи експортер який-небудь папір, який він мав подати на митницю. Отже, основна різниця фактично це презумпції довір'я. Якщо європейська митниця довіряє своєму імпортеру і експортеру, українська митниця, на жаль, на сьогодні цього не робить. Причому ця сама декларація, чому я сказав, що її роль надважлива, одночасно вона відіграє надзвичайно важливу роль для рейтингу України у, наприклад, тому ж Doing Business. Тобто, якщо ми говоримо про кількість документів, які подаються, це одна із тих причин, що Україна протягом останніх декількох років знаходиться на порядка 146-му місці і без змін. Тобто, імплементація цих норм впливає не тільки, власне, на виконання угоди, як це Україна зобов'язувалась зробити, але й на інші надзвичайно важливі міжнародні рейтинги. Ще одним із тих напрямків, які є надважливими, але це вже в першу чергу
з точки зору саме надання сприяння експортерам, саме забезпечення того, щоб українські підприємства могли виконувати, могли експортувати товари, це підтвердження того, що товари підпадають під сферу дії угоди. Тому що не будь-який товар підпадає, не будь-який товар користується преференційним режимом у Європі, тобто за нього не сплачується при ввозі мито. Це стосується тільки того товара, походження якого підтверджене шляхом видачі сертифікату Євро-1. Окрім того, є певні спрощення, які надаються великим експортерам, які можуть самостійно підтверджувати походження того, що товари є українськими. І саме оця функція видача сертифікатів Євро-1 є для української митниці повністю новою, оскільки раніше і ще й тепер, і протягом всього часу дії режиму автономних торгових преференцій, які надані Європою, такі сертифікати видавались і будуть видаватися торгово-промисловими палатами. Потрібно зазначити, що для торгово-промислових палат це не є новим, вони видають ряд інших сертифікатів, для них це є таким природнім, скажімо, бізнесом. Да? В той же час для митниці це є повністю новим видом діяльності. І тому тут постає серйозне питання до власне митних органів, коли і чи будуть вони готові тоді, коли цього буде вимагати угода, в один день переключитися на те, щоб видавати ці самі сертифікати, і не тільки видавати, але оскільки це є достатньо складною сферою визначити походження товарів, то цілком очевидно, що ми можемо очікувати від митних органів також і надання консультацій і роз'яснень з приводу того, чи дійсно, як власне, що потрібно експортеру зробити і яку документацію експортеру потрібно надати. Що стосується відповідальності за виконання цього всього, то, власне, в обох частинах, хоча я й казав про необхідність прийняття законодавчих змін, що, зрозуміло, є компетенцією Верховної Ради України, але, як я вже згадував, в принципі ці зміни лежать більше у площині духу закону, аніж, власне, букви закону. І тому найбільш відповідальними особами за те, як і чи вчасно буде імплементована угода, це є безпосередньо і міністр фінансів, оскільки Міністерство фінансів по розподілу повноважень видає ряд підзаконних нормативно-правових актів, ну, в тому числі, наприклад, порядок видачі сертифікатів Євро-1 повинно видавати саме Міністерство фінансів. І Державна фіскальна служба в особі Ігора Білоуса та Анатолія Макаренка, оскільки Анатолій Макаренко як заступник Ігора Білоуса є безпосередньо відповідальним за митну функцію у Державній фіскальній службі.